Ну, друзі, ми продовжимо наше мотивне зібрання. Я хотів би зараз запросити, точніше, всіх привітати, хто підключився до нас, особливо наших молотовників, таких палких, ревних, Любу Ушакову, Астахове сімейство, Аврамових і всіх тих, хто, друзі, постійно, стабільно вірні в своїй посвяті. І ми також при для Закарпаття передаємо великий для наших дорогих Бардеїв і сестри Люби. Ну що ж, друзі, у нас завтра має бути свято, яке називається Вознесіння. Ну і скажу відверто, що це свято, воно, ми не будемо завтра зібрання проводити, у нас будуть свої мероприємства ввечері. Але хотів би обов'язково пару слів про це свято нам, друзі, сьогодні розповісти і більше сказати. Ви знаєте, коли я чую різні свята християнські, часом є свята, на які не знаєш реагувати. Наприклад, коли я чую свято День усікновення Глави Яна Хрестителя, я не знаю, в що цей день проповідувати, друзі. Але коли чую про Вознесіння, тут все міняється. Тому що ця подія, яка відбулася тоді на горі, на очах учнів, вона стала ключовою для нас. І того 40 днів після Христового Воскресіння, 10 днів до приходу Святого Духа, відбулася подія, яка була ключовою в історії. Сьогодні я хотів пару слів, друзі, про це перед нашою молитвою загальною сказати. Буквально пару уроків, чому нас вчить або до чого закликає нас Христове Вознесіння. Пам'ятаєте цю історію, коли учні, як подсолнухи, дивилися на небеса, він піднімався на їх очах, і під час його піднесення ангели кажуть, чого так дивитись на те, хто ходить? Він так сам повернеться. І в мене, друзі, дуже велике питання для всіх нас. Скажіть, будь ласка, яка нам практична користь цього свята? От чому нас з вами сьогодні вчить це свято Христового Вознесіння? Ну, відбулася трагічна подія, да, учні були здивовані. А який це вплив має на наше з вами, друзі, практичне життя? Я два тексти прочитаю важливих. Перший текст, який, друзі, нам розповідає правду про це свято. Перший розділ до Ефесян, апостол Павло благає, він каже, я молюсь, щоб ви дещо важливо зрозуміли, як церква, послухайте. Ефесян 1:15. Тому і я, прочувши про вашу віру Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати в молитвах своїх, за вас згадую, що Бог нашого Господа Ісуса Христа, Отець Слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, і просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас покликав і який багатий Його славний спадок у святих. Тепер увага, гляньте, будь ласка, цей текст уважно. І яка надмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужності сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши на небі праворуч себе. Вище від усякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але й майбутнім. І все покорив він під ноги йому, і його дав найвище за все за голову церкви. А вона, його тіло, повня того, що все всім наповняє. Апостол Павло благає Бога, що Бог відкрив для церкви, яка велика могутність сили, яка в них перебуває. Це та могутність сили Божої, яка підняла той динаміс, який підняв Христа з мертвих, вище всього. Всіх начальств. І ця, друзі, вища точка називається це місце, де знаходиться церква. Вище всього головою церкви. Я далі продовжу другий розділ, який, друзі, не варто було розділяти. Він продовжує думку апостола Павла. Послухайте. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує у повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими і всі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла та й думок, і спроди були дітьми гніву, як і в інші. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що Він нею нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю, і разом із ним воскресив, і разом із ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі,
щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї у добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб хто не хвалився, бо ми, Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Цікаво, в цьому місці апостол Павло показує, народ, який належить до іншого царства вже. Але це, друзі, тільки лише півправди. Є ще друга половина, яку хотів би зараз показати для нас. В Посланні до Коринтян, 15 розділ, коли апостол Павло, він описує саму картину Воскресіння Христового і значення для нас. Він отже пояснює, послухайте, будь ласка. 15 розділ Коринтян, вірш 50-50. І це скажу, браття, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть, ані тління на тління не посяде. І от вірш важливий, 51-й. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить, бо тлінне оце зодягнутися в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце смертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане, поглинута смерть перемогою. Де смерть твоя перемога? Де твоя смерть жало? Жало ж смерті – то гріх, а сила гріха – то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Отож,
Брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнота у Господа. Ми ще обов'язково до 28-го, друзі, вернемося, але хотів би, щоб ми побачили, що важливе. Апостол Павло говорить про те, що нас чекає велика подія, велика, друзі, подія, яка змінить не просто наше місце перебування в дусі. Він говорить, що одного разу, в один день, буде друге, буде те вознесіння, друзі, яке ми чекаємо з нетерпінням. Коли при голосі Божому всі мертві воскреснуть, і потім наше тлінне тіло зміниться в нетлінне, і подібно славному, друзі, тілу Христа підніметься в небеса. Підніметься в Божу присутність, щоб, друзі, назавжди бути там. І Божий народ, з одного боку, ми справді всередині інші люди. У нас є зміна, яку почав нас Божий Син. Він зробив це по Божій благодаті, помінявши нашу природу, перепрошивши наше єство, давши нам інше бачення, нове серце, нові прагнення, нові смаки, нові відчуття, друзі. Давши нам відразу цієї землі, давши нам до гріха ненависть і неприязнь того всього способу життя, який ми раніше жили. Але разом з тим, друзі, він готує для нас іншу подію, і Вознесіння Христове нам вказує не просто назад і в теперішнє. Воно вказує, друзі, в майбутнє, яке наше серце має надихнути. От в чому дар цього майбутнього. Одного разу ми змінимось. І це, друзі, буде неминуча подія. Написано в одну мить, раптом, все, що було в землі, в воді, в огні, Бог підніме звідти. Ті, хто були живі, будуть в той час, вони миттєво перетворяться і піднімуться в небеса Божу присутність. Христове, друзі, Вознесіння – це картина першого, який показав приклад, по прикладу якого, друзі, підемо всі ми. В кінці, завершуючи свою думку, апостол Павло, він описував, що послухайте. Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнота у Господа, у Господі. Вказуючи на воскресіння майбутнє, він закликає церкву трьох речей. По-перше, щоб ми, друзі, з вами були людьми впевними. І так нас впливає майбутнє вознесіння, друзі, наше, і наше перетворення нашого тіла тлінного в нетління, що ми справді стаємо впевненими. Нас нічим не можна розшатати. У нас з'являється справді, друзі, твердість і непохитність, тому що ми знаємо, ніхто не в силах зупинити Божий задум. По-друге, він нас кличе до посвяти. Збагачуйтесь завжди в Господньому ділі. Він каже, що кращий сценарій життя, про це він раніше писав, що Бог нам призначив добрі справи виконувати. Ми маємо в своєму житті, друзі, думаючи про воскресіння, про вознесіння своє, про наше вознесіння, вже наше фізичне вознесіння. Ми маємо, друзі, дбати, щоб наш час на землі не був даремно розкиданим. Ми максимально шукали можливості, щоб дійсно вкласти його в Боже царство. Він закликає нас і до впевненості, і до посвяти. І третє, що важливо, він говорить, знаючи, що ваша праця не марнота у Господа, у Господі. В принципі, друзі, нас вознесіння надихає, і ми переконані, що весь наш час, втрачений на Боже царство, все, що, друзі, ми вкладаємо в те, щоб Богу догодити на виконання волі Божої, це той час, який не буде марним. Можливо, від нього немає ніякої вигоди на землі. Ми не здобуваємо людей похвалу, ми не маємо сьогодні ніякої матеріальної, друзі, вигоди. Але нас Біблія надихає тим, що цей час і сили, потрачені на Божу справу, на служіння, друзі, Богу, на те, щоб дійсно розсипати своє життя, вкласти його в те, що буде мати користь для Божої слави і для інших. Наша праця не марнота у Господі. Не марнота. Це, друзі, не є тою марнотою, з якою женеться світ. Якщо буду, друзі, відвертим, все, що ми робимо для Божої слави, друзі, це єдине, що не є марнотою в цей період, коли Бог нас вже відродив і в Христі посадив, і одного разу, друзі, цієї землі забере. От чому на Христове Вознесіння ми маємо реагувати, друзі, цими трьома речами. Впевненістю, посвятою, глибокою посвятою і натхненням. Ревністю, друзі, яка нас спонукає Богу служити, не пускаючи своїх рук. У цього світу, друзі, пісня ніколи не зміниться. Світ постійно буде переконувати нас в тому, що ми земні, ті всі проблеми такі важкі, величезні. Насправді, друзі,
Ці проблеми дуже тимчасові і не швидко минуть. І нам треба навчитись дивитись на ці проблеми з небес, а не з землі. І в цьому наша справжня перемога, друзі, коли ми дивимося на земні проблеми небесними очима. Тоді в нашому серці появляється і впевненість, тоді, друзі, на серці появляється і посвята глибока. І в нас серці є натхнення і ревність, і є мотивація працювати для Божої слави, не покладаючи своїх рук, сил, бути в молитві ревним, бути в турботі про інших, проникливим і палким. Я хотів би, щоб ми, друзі, про це Бога просили, щоб Він дав нам благодать жити під усвідомленням Христового Вознесіння, щоб наше, друзі, і теперішнє положення, і очікування повне нашої свободи, тому що неминуче, Божий народ, неминуче, цей Титанік іде на дно. І нам Бог дав великий привілей і честь, значу свого Сина, дбати про те, щоб свій час не розбазарювати впусту, максимально його вкласти в те, щоб мати вічну користь. В цьому є для нас величезна благодать. Ми, друзі, будемо Бога просити, щоб наше розуміння Його вознесіння впливало на те, щоб ми справді були впевними, твердими, непохитними. Щоб ми, друзі, мали цю радість посвяти і мали ревну посвяту і ревний вклад, натхнення. А зараз хотів би, друзі, ще деякі наші разом спільні прохання прочитати, які ми хотіли б сказати. Давайте будемо, друзі, Бога от про що просити. Давайте, друзі, Бога будемо благати про такі речі, які справді мають для нас, для церкви, велику користь. По-перше, давайте, друзі, буду Богу дякувати за благодать існуючої кризи, яку Бог пробуджує церкву і людство. Те, що маємо сьогодні, в наш час історії, це історичний період, це величезна благодать. Тому що ця криза, вона спонукає нас дбати про свою душу, про своє серце, про те, щоб ми не вкладали життя в те, що просто мине і минає. Ця криза дана для церкви і для світу, і це велика Божа милість. По-друге, давайте, друзі, будемо Бога просити про фокус церкви на Христі і Його поверненні, який згуртовує нас в служінні і благовісті. Коли ми справді чекаємо Його повернення, коли ми дивимося з надією в небеса, коли ми, друзі, чекаємо того дня, коли наш Спаситель, Божий Син повернеться для того, щоб зробити фінальний свісток в цій земній історії, тоді, друзі, ми справді з великим натхненням працюємо на Його славу. Ми радісно віддаємо те, що Бог нам дає. По-третє, давайте будемо, друзі, Бога благати, просити про усвідомлення кожним своєї вбогості, навіть при багатому знанні, і в потребі рости у пізнанні Христа. Щоб ми мали вбогість, постійну відчуття вбогості, яка нас спонукала б до росту в пізнанні. Будемо Бога, друзі, просити поріст у ревності в молитвах про пробудження церкви і світу. Сьогодні і церква, і світ, в якому ми живемо, потребує нашої молитви, щоб Бог пробудив і святих, і мертвих. Благаємо Бога, друзі, про більш глибоке усвідомлення Євангелії і його впливу на наше практичне життя. Щоб Бог дав нам ласку не просто знати Галилею Євангелії тут, щоб ми цьому Євангелію підкоряли всю свою волю і всі свої сфери життя, де ми залишаємо сьогодні за собою. Просимо, друзі, Бога про впокорення сердець і волю Христу. Щоб Божий народ впокоряв своє серце Христу волю, друзі, і ми це робили особливо в сім'ї. Молимось, друзі, про ненависть до праздного і мілкого життя та прагнення захоплюватись Христом, щоб в нас була ненависть до мілкого, поверхневого і праздного життя. Щоб навпаки наше серце, воно Сином Божим захоплювалося, і ми з цим жили. Благаємо, друзі, Бога про захист від диявола, да, про ревність в служінні та полум'я духа в наших серцях. Про це, друзі, Бога просимо, щоб Він дав для нас ревність в служінні. Друзі, молимось про захист від диявола та його брехливих атак на стосунки святих і ставлення до Бога, тому що він не перестає робити свою руйнуючу справу серед Божого народу. Молимось, друзі, про зміцнення сімей і ріст його любові в стосунках, щоб чоловіки були справді чоловіками люблячими. Жінки, вони відповідали гідно Божого слова і вони справді являли повагу Христову до своїх чоловіків. Молимось, друзі, про невіручих, да, про спасіння наших невіручих дітей і їх ревну посвяту Богу, щоб наші діти в церкві, ті, з ким, друзі, до яких маємо дотик, вони були посвячені Христу, любили його, ревно за ним йшли. Просимо, друзі, Бога про невіручих, яких нам Бог посилає, щоб ми відкривали їм Євангелію, щоб ми не мовчали з тим, з ким ми стикаємось на роботі, по сусідству, друзі, маючи різні відношені стосунки. Молимось, друзі, про ріст місіонерського руху в світі і нашої участі в цьому.
Молимося про Новоград, Хуст, Вінницю, Північну Корею, інші місця, щоб Бог розповсюджував своє Євангеліє через наші молитви і своїх працівників. Молимося, друзі, про свободу залежних людей, яку несе служіння Христа і наша смілива любов. Молимося, друзі, про те, щоб люди знаходили свободу в любові Христа. І ми в цьому допомагали справді. Про захист від коронавірусу, і щоб цю пандемію ми по максимуму використали для Його слави. І останнє, ще, друзі, просити всіх вас, всіх нас, про могутній вплив нашої надії на нашу практичну посвяту. Щоб та, друзі, надія, яку Бог нам в Христі подарував, вона нас справді вела до більш глибокої посвяти всього свого життя, всіх дрібниць, щоб ті сфери, де ми традиційно залишали за собою, ми їх покорили Христу. Щоб так само, як в Ісуса Навина, ми не залишали деякі невпокорні народи, як Навін залишив, а, друзі, все в нашому житті, все в території нашого серця ми Христу покорили як нашому Пану і Господу. Про це я хочу вас зараз, друзі, закликати молитись. Давайте ми з вами зараз візьмемо паузу, і наша команда обертилася на кран наші молитовні потреби. І ми разом, друзі, про це будемо Бога благати, щоб Він дав нам ласку, милість. І я в кінці завершу нашу спільну молитву благанням Бога про ласку, милість для нас. Давайте, друзі, зараз станемо, хто є у вас біля крана, і хто може, хто як. І ми разом до Бога звернемось.